Добрий день, шановні колеги. Я вас рада вітати в рамках інтернет-конференції STEM, STEAM, STREAM і проєктне навчання. І пропоную вам сьогодні поговорити про телеграм-канал як зручний засіб для наскрізного STEM-навчання. Мене нещодавно така ідея відвідала, і от я вирішила спробувати її впроваджувати. І, власне, сьогодні поділюся з вами тим, як я планую це робити. Але доки, перш ніж почати нашу з вами роботу, я б хотіла вас попросити поставити в чаті плюс або будь-яку реакцію, якщо мене добре чути і видно. Поставте, будь ласка, в чаті плюс, якщо мене добре чути і видно. Перепрошую. Але поки я чекаю ваші реакції в чаті, то я для тих, хто мене не знає, коротко представлюся. Мене звати Юлія Батура, я вчитель хімії та основ здоров'я Сумської загальноосвітньої школи номер 5. Також я є фасилітатором, я лауреат Європейського фестивалю для STEM-викладачів Science on Stage, тобто цікавлюся питаннями STEM і намагаюся активно впроваджувати це в своїй діяльності. Також я спікер вебінарів та інтернет-конференцій на урок, а також я автор блогу «Юлічка Тічер», куди вас теж всіх запрошую. Я вам дякую за зворотній зв'язок. Я бачу в чаті, що все добре, технічно мене добре чути і видно, тож ми з вами продовжуємо. Тож, я сьогодні з вами планую поділитися своєю ідеєю стосовно організації телеграм-каналу для того, щоб організувати наскрізне STEM-навчання. Справа в тому, що у нас у всіх різні навчальні заклади, різні міста, різні умови, різні технічні можливості, різні матеріальні можливості, різна кількість учнів, взагалі різні особливості учнів і так далі. Тобто ми всі знаходимося в різних умовах, тому не завжди це легко і просто організувати STEM-навчання на певному рівні, так? Не завжди це просто тримати учнів в контексті STEM-навчання. Тому кожен з нас, я думаю, завжди знаходиться в пошуку якихось ідей, якихось способів реалізації даного питання. І от з огляду на все, що я сказала, у мене виникла така ідея організувати в рамках нашого навчального закладу телеграм-канал. У нас навчальний заклад невеликий, тобто у нас навчається близько 400 учнів, тобто у нас є декілька вчителів природничого циклу, так, тобто наше методичне об'єднання, наша спільнота методична. І от ми сіли, порадилися і вирішили, що нам потрібно якось об'єднатися в цьому напрямку і щось зробити для цього. Оскільки ми з вами зараз споживаємо інформацію в дуже великих кількостях з різних джерел. Це і Facebook, це YouTube-канали, це, і, звичайно, одним з таких джерел є телеграм-канали. Я сама підписана на різноманітної тематики пабліки в телеграм-каналах, і це дуже зручно, це дуже ефективно, мені подобається слідкувати за деякими з них. До речі, Телеграм для наших учнів, так, це для них зрозуміла платформа, це для них зручна платформа, так. Ми знаємо, що на Фейсбуці вони не сидять. Зрозуміло, що це може бути сайт, це може бути YouTube-канал, це може бути Instagram-сторінка, але я вважаю, що телеграм-канал в даному контексті має деякі переваги, про які я сьогодні вам розкажу. Тож, звичайно, що в контексті STEM-освіти ми маємо розуміти, і ми всі це знаємо, що STEM-освіта, вона об'єднує міждисциплінарний підхід та проєктні підходи. І в контексті STEM-освіти відбувається інтеграція природничих наук з технологіями, з інженерією і з математикою.
І, як правило, реалізація взагалі STEM в школі, вона потребує певних ресурсів, певних підходів, певних технічних можливостей, так? І чим краще ви забезпечені, тим краще це можна організувати. Для мене, звичайно, в питаннях реалізації STEM-гуру є Ірина Дядюшкіна, яка була попереднім спікером. Я завжди на неї орієнтуюся, завжди слідкую за її новинками, за її ідеями і завжди, прослухавши її вебінари або виступи, беру для себе в реалізацію щось. Але, знову ж повторюсь, у нас у всіх різні умови, тому тут варто підходити індивідуально і знаходити шляхи реалізації в межах своїх можливостей. І знову ж таки нагадаю, що, звичайно, STEM на сьогодні вже дуже сильно розширився, так? Ми не розглядаємо на сьогодні STEM тільки як природничі науки, технології, інженерію і математику, так? На сьогодні актуальними є і STEAM, і STREAM, так? І на слайді ви бачите, як можна це розшифрувати. Тобто інтегрувати ми можемо абсолютно різні науки, абсолютно різні напрямки, абсолютно різні види діяльності, і поєднати це таким способом, яким це зручно зробити вам, як це зручно зробити саме з вашими учнями, як це зручно зробити в контексті викладання саме вашого предмету або організації STEM-заходів, які ви плануєте організувати в вашому навчальному закладі. Тобто літеру S ми можемо розшифрувати не тільки як наука, тобто природничі науки, так, але і як спорт. Те, зрозуміло, це технології. Літера R – це або читання, писання, це може бути навіть робототехніка, що зрозуміло в контексті STEM, а також це може бути навіть релігія. І це інженерія або економіка, тобто це все, що пов'язано з конструюванням, моделюванням, так, от фінансовою грамотністю, розрахунками, тобто створенням якихось стартапів, бізнес-планів і так далі. Літера А – це мистецтво, і М – це математика або медіа. Тобто поле діяльності дуже широке, і як саме це реалізуєте ви, це тільки ваш погляд на це, ваша креативність, ну, взагалі ваше уміння побачити ідею і запропонувати якусь активність учням. Зрозуміло, що де брати ідеї, це таке дуже часте запитання. Я думаю, що ідеї взагалі вони знаходяться десь в повітрі, так, вони повсюди. І я дуже часто беру ідеї якраз, наприклад, з пабліків, які взагалі не пов'язані з викладанням, взагалі не пов'язані з природничими науками, да, до яких я маю безпосереднє відношення. Тобто, коли вже занурюєшся в контекст STEM, коли займаєшся цим питанням, то ідеї вони приходять якось самі собою. Зрозуміло, що, от як дуже слушно сказала Ірина Дядюшкіна, що у неї є Facebook як органайзер її професійної діяльності. Я думаю, що так є у багатьох із нас. Тобто ми підписуємося не тільки на Фейсбуці, так, а і на Ютубі, і в Інстаграмі, на якісь канали, на якісь пабліки, на якісь сторінки, які транслюють інформацію, яка цікава нам в контексті нашої професійної діяльності. Власне, я теж підписуюсь на такі сторінки, які можуть мені допомогти в питаннях реалізації STEM-освіти, тобто все, що пов'язано з природничими науками, і все, що дотичне до цього питання. І там я знаходжу, можливо, часто якусь інформацію, якою я б хотіла поділитися зі своїми учнями. Я знаходжу якісь там, можливо, меми, можливо, якісь картинки, якісь відео, так? І
Це виникає необхідність поділитися з цим з учнями. Так от, як зробити це ефективно, щоб це і не займало багато часу, щоб і до учнів ця інформація швидко дійшла, і щоб це не робити репости по там 10-20 групам і так далі. От я думаю, що якраз наявність такого телеграм-каналу вона буде дуже слушною, зручною, якщо учні підписати на такий телеграм-канал і публікувати їм там інформацію. Бачу в чаті від пані Ганни запитання стосовно іноземної мови. Я, до речі, в контексті з тим, іноземна мова є дуже актуальною навіть для нас, вчителів. Чому? Тому що велика кількість інформації, переважна більшість якоїсь цікавої, актуальної інформації, вона є англійською мовою. І тому питання необхідності в даному контексті іноземної мови взагалі не стоїть. Тож, якщо ми будемо пропонувати якусь інформацію учням нашим, так, хоча б незначними якимись повідомленнями, можливо, якимось відео, якісь меми, да, іноземною мовою, які б вони могли прочитати, і це якраз і дає можливість їм все ж таки відповісти на оце їх одвічне питання, а навіщо мені це потрібно, навіщо ми вчимо хімію, навіщо ми вчимо математику, навіщо ми вчимо іноземну мову. Тобто це дає, може дати можливість якраз учням показати, що володіння іноземною мовою розширює їхні горизонти, можливості і масштабує все. Тобто це їх не обмежує, а тільки дає їм більше можливостей і відкриває перед ними більшу кількість дверей, як і перед нами, педагогами. Якщо, знову ж таки, повертатися до умов реалізації STEM навчання, то зрозуміло, що найкраще для цього підходить проєктна культура, тобто впровадження різноманітних проєктів. Це може бути і в межах класу, це можуть бути і загальношкільні проєкти, це можуть бути проєкти, які виконуються індивідуально учнями, так? І, власне, дану інформацію вичерпно подала попередній спікер Ірина Дядюшкіна, за що велика їй подяка. Тобто тут обмежень взагалі немає ніяких, і ми можемо запропонувати різноманітні активності учням з різними здібностями, з різними вподобаннями, з різних вікових категорій. Так? Звичайно, що STEM обов'язково опирається на практику, тобто це повинні бути практичні дії, да? Це практична реалізація, тобто це не просто теоретичні опрацювання, а це реалізація своїх знань на практиці, тобто вони повинні пробувати щось робити, виконувати, реалізовувати. Це перевернути навчання, якраз для цього от, телеграм-канал, на мою думку, буде дуже сильно актуальним. Це будь-які курси в онлайн-середовищі, тобто все, що ми можемо перенести в онлайн-середовище, це використання онлайн сервісів. Зараз, звичайно, в контексті дистанційного та змішаного навчання ми в це занурились, і це вже простіше реалізувати, так? І це якраз мейкерство, або так званий do-it-yourself, DIY-підхід, тобто все, що учні можуть зробити самостійно, своїми руками, виготовити, сконструювати і так далі. І якщо подивитися на всі ці пункти, то в будь-якому навчальному закладі тим чи іншим способом все це реалізується. Чи в межах класів, чи на рівні школи, чи в межах, наприклад, окремих паралелей, якщо це навчальний заклад великий, так? Наприклад, в межах там початкової ланки, чи середньої, чи старшої школи. Це якісь виставки поробок і так далі, які можна перетворити на фестивалі мейкерства. Так? Але питання в тому, як все це об'єднати, як тримати дітей в контексті, як їм подавати інформацію, як їм взагалі їх зацікавити цими питаннями, як їм пропонувати ідеї так, щоб це було системно, так, щоб це було організовано. І от у мене виникла така ідея стосовно телеграм-каналу. Про актуальність впровадження STEM
В школі взагалі ми не говоримо. Чому? Тому що це потребує від дітей здібності до критичного мислення і уміння і працювати в команді, і уміння працювати самостійно. І різноманітність тем активності, які ми можемо їм запропонувати, якраз і дають нам можливість розвивати оці всі навички. Тобто розвивати, крім того, що ми, звичайно, кожен вчитель в межах свого предмету надаємо інформацію, надаємо теоретичний матеріал, так, і працюємо над розвитком твердих навичок, так, тобто засвоєнням і реалізацією фундаментальних базових знань, які необхідні, так, але все, що стосується реалізації будь-яких STEM активностей, так, це дає можливість нам розвивати в наших учнях м'які навички, так, і уміння роботи в команді, і уміння домовлятися, і уміння планувати, і уміння знаходити шляхи вирішення, розв'язання проблем, і презентаційні навички. Тобто все те, що вкрай необхідне на сьогодні. Далі. Продовжуємо. І, звичайно, чудово було б, і ми до цього всі йдемо, для того, щоб ми реалізували STEM-навчання якраз наскрізним способом. Тобто, щоб взагалі різноманітні діяльності, активності, заходи і взагалі все, що відбувається в школі з учнями і на уроках, і всю інформацію, яку вони отримують, і в позаурочній ідеї було якось так спрямовано в контексті з тим, щоб вони, можливо, комусь, можливо, не цікаво, але хтось з часом зацікавиться, хтось буде активно брати участь в тому, що ви пропонуєте, хтось буде просто спостерігати. Але можливо, через певний час хтось зацікавиться і теж почне брати участь активніше у різноманітних заходах. Тобто наскрізне STEM навчання, воно передбачає встановлення міжпредметних зв'язків і формування цілісного і системного світогляду. Так, тобто актуалізацію особистісного ставлення до запитань і взагалі вивчення предметів, об'єктів, явищ всебічно з різних боків. Так от, як же все ж таки об'єднати учнів, як їх тримати в курсі, як їм системно надавати інформацію, якісь цікаві ідеї, цікаві матеріали, на які, можливо, не вистачає часу протягом уроків, так, бо у нас є програма, від якої... Шановні колеги, продовжуємо. Я перепрошую за технічні незручності, але, на жаль, таке буває. Тож, ми з вами зупинилися на тому, як можна об'єднати учнів навколо STEM-тематики, так, щоб вони інформацію отримували швидко, щоб вони отримували інформацію цікаву, да, тобто дозовану, ту, яку потрібно, ви, як вчитель, вважаєте за потрібне надати їм, да, можливо, якісь рекомендації, можливо, якісь інструкції. І щоб це можна було робити і не тільки під час офлайн-навчання, а в контексті дистанційного і змішаного навчання. Так от, я пропоную для цього організувати телеграм-канал. Чому телеграм-канал? По-перше, це платформа зрозуміла для дітей. По-друге, це безкоштовно. Телеграм має унікальний функціонал, який дуже зручний для цього, так, зручну пошукову систему. Далі високу швидкість і він достатньо безпечний. Ви можете ділитися файлами різноманітного типу, так, і достатньо великими за розмірами. Це можливість використовувати посилання на різноманітні платформи, тобто в даному випадку немає обмежень. Ви можете ділитися і посиланнями на YouTube, наприклад, і на Instagram, і додавати картинки, відео і так далі. Тобто обмежень майже немає. І це зручно. До речі, наприклад, коли ви ділитесь якимось матеріалом, ну, наприклад, картинки, фотографії, тобто візуал, відео, так, через телеграм-канал не псується, не так псується якість, як, наприклад, через Viber.
Далі, що важливо? Важливо те, що телеграм-канал є одновекторним способом передачі інформації підписникам. Тобто, якщо ви організуєте телеграм-канал з будь-якої тематики, так, то там зможуть робити пости тільки адміністратори, то тільки люди, які мають на це дозвіл. Тобто це дає можливість що? Тримати певний порядок, слідкувати за інформацію, да, щоб не було якихось непотрібних зайвих коментарів і так далі, щоб була певна системність і організація в інформації, яку ви пропонуєте в даному телеграм-каналі. Зрозуміло, що це нагадує, що блог або спільнота в соціальних мережах, але якщо, наприклад, якщо це блог на сайті десь, або десь в Інстаграмі, або десь на Фейсбуці, да, то тут є така, ну, по-перше, наші учні на Фейсбуці їх майже немає. Це не цікава для них платформа. Інстаграм, тут є певні теж обмеження і особливості, які можуть бути незручними для нас. Ютуб-канал, тобто він підходить тільки для того, щоб постити відеоматеріали, і це певні є моменти з цього. А от якраз телеграм-канал, це дає можливість встановити мобільний додаток на телефон, може бути версія для на комп'ютері, так? Там є функція сповіщень, тобто те, що діти побачать вашу інформацію, і те, що це буде доходити до них інформація швидко, зручно, і майже, ну, в 100% вони це побачать випадків, то це і зручно, і це буде тримати їх в контексті. Так? Тобто ви максимально швидко, мінімальними зусиллями зможете комунікувати зі своїми учнями. Неважливо, яку кількість учнів ви об'єднуєте, тобто чи це учні всієї школи, як планується в моєму випадку, чи це будуть учні, наприклад, однієї паралелі, чи це будуть учні одного класу. Ну, тобто, тут уже ви, звичайно, можете адаптувати цю ідею під себе. І, звичайно, наприклад, ця ідея, яка зараз у мене в розробці, я думаю одним способом, да? А те, як ми почнемо практично це реалізовувати, як це вийде, і чи, можливо, ми щось змінимо, це вже інша справа. Тобто, тут уже будемо орієнтуватися по ходу на нашу цільову аудиторію, тобто на наших учнів. Тобто тут, звичайно, що ви можете створити ці телеграм-канали з різною метою. Це може бути і STEM-тематика, про яку ми сьогодні говоримо, але це може бути і щось інше, якщо вам потрібно. Тут є функція миттєвого оповіщення користувачів, тобто швидкий зворотній зв'язок, високі охвати, тобто і краще, ніж перегляди, ніж в соціальних мережах. Тобто для нашої мети, я думаю, це цілком підходить. Зрозуміло, що телеграм-канали, вони можуть бути публічні і приватні з обмеженим або необмеженим доступом. Ну, в нашому випадку, я думаю, якщо ми організуємо це в межах одного навчального закладу, то, мабуть, він краще, щоб був приватний. Ось. Далі. Для того, щоб створити телеграм-канал, не потрібно якихось великих ресурсів. Ви встановлюєте мобільний додаток собі на телефон або скачуєте телеграм на комп'ютер. І через меню ви обираєте функцію «Створити канал», додаєте назву, придумуєте, яка вам підходить. Так? Коротко можете додати опис, тобто що це за канал, для чого він створений і що ви плануєте там робити. Додати логотип, тобто підібрати якусь картинку для того, щоб в переліку каналів, на які підписаний учень, він міг його ідентифікувати. Ну і, звичайно ж, наповнення каналу, яке повинно тримати учнів в якомусь контексті. Для того, щоб наповнити цей телеграм-канал, зрозуміло, що потрібна мета. Та в даному випадку, в моєму випадку, ми вирішили з колегами, що нам потрібно організувати наскрізне STEM-навчання, тобто
системно, періодично надавати інформацію учням, ідеї, можливо, пропозиції, активності і так далі, які стосуються STEM-навчання. Так? У нас... Тобто це все, у нас буде телеграм-канал, ми його назвали STEM Teens, STEM зрозуміло, Teens ми взяли від тінейджерів, да? Тобто підлітків. Тобто це телеграм-канал для організації STEM-навчання з учнями нашої школи. Далі, ви повинні подумати, як і коли ви будете виділяти час на адміністрування каналу. Тобто потрібно буде що, час виділяти на публікацію, да, на їх оформлення і на підбір взагалі інформації, яку ви хочете пропонувати своїм учням. Якщо у вас буде декілька адміністраторів, наприклад, у нас буде декілька, це будуть на початку вчителі природничих дисциплін, а далі, можливо, ми розширимо. Надалі, можливо, у нас додадуться до адміністраторів каналу і деякі учні, наприклад, з учнівського самоврядування. Якщо у нас виникне така потреба, щоб якийсь контент публікували не тільки вчителі, але і учні. Зрозуміло, потрібно з'ясувати, спланувати хоча б орієнтовно, продумати, що ви плануєте публікувати. Для цього можна зробити аналіз, наприклад, пабліків, на які ви, як вчитель, підписані десь в інших соціальних мережах, да, і звідти брати якісь викристалізовану інформацію, тобто якісь або цитати, або якусь точкову інформацію, яку б ви хотіли надати вашим учням, але, звичайно, з посиланням на джерело. Ми ж не забуваємо про академічну доброчесність. Так? Або з якимось коментарем, вашим коментарем як вчителя. Тобто наша задача не просто перетворити телеграм-канал на місце, де ми просто збираємо якісь покликання, так, а на те, щоб він був інформативний і все ж таки давав нам якийсь результат. Далі, повинен бути контент-план, тобто ми повинні спланувати, які у нас будуть рубрики, так? Тобто за що відповідає, наприклад, вчитель хімії, за що відповідає вчитель біології, за що відповідає вчитель фізики і так далі. І що там може бути. Ну і зрозуміло, хоча Телеграм дає нам можливість публікувати достатньо великі тексти, але з огляду на особливості дітей, якими ми навчаємося, яких ми навчаємо, перепрошую, то потрібно тримати баланс тексту, візуального контенту для того, щоб все ж таки учні цю інформацію використовували і опрацьовували. Тому що якщо ми будемо давати їм якісь лонгріди, 100% їх ніхто читати не буде. Що ми можемо публікувати? Зрозуміло, тексти, але бажано не довгі, структуровані і які дають саме от конкретну інформацію, уже ту, яку ви як вчитель хочете, щоб діти побачили, почули. Так, посилання. Це можуть бути посилання на якісь відеоролики або на якісь пабліки, так, якщо ви б хотіли, щоб діти перейшли за покликанням і подивились. Можливо, таким чином учні собі сформують якийсь перелік пабліків, на які вони будуть підписані, якими будуть цікавитися. Ну, зрозуміло, це можуть бути фото, гіфки, меми, інфографіки, тобто будь-які матеріали, які дають вам можливість доносити до учнів потрібну вам інформацію. Можливо, це якісь анонси і так далі. Які поради от я знайшла, щоб телеграм-канал був ефективним все ж таки? Ну, по-перше, ви теж, я думаю, як і я, підписані на якісь пабліки в телеграм-каналах, так, і ви за якимось слідкуєте, про якісь забуваєте. Тобто канал має бути живим, тобто там повинні бути публікації з якоюсь періодичністю, але не занадто часто, тому що ми і так споживаємо дуже велику кількість інформації. Це повинно відповідати потребам цільової аудиторії. Цільова аудиторія
нашого каналу в даному випадку, це учні нашої школи. Але оскільки у нас навчальний заклад невеличкий, то ми плануємо, щоб цей телеграм-канал об'єднував у якості підписників всіх учнів, тобто максимальну кількість учнів, так? Тому тут у нас є учні і будуть і початкова, і середня, і старша школа. Відповідно, ми повинні розуміти, що контент має бути представлений і доступність його для всіх учнів. Можливо, там з часом ми зрозуміємо, що це недоцільно і варто, наприклад, початкову ланку відокремити. Це відсутність спаму, тобто це не повинно перетворюватись на те, що ми просто репостимо посилання з інших пабліків і все. Тобто це повинна бути кристалізована інформація, бажана з коментарями, бажана з інструкціями, з посиланням на джерело. Так? І це мають бути певна регулярність публікації, але не занадто часто. Далі. Забезпечувати функціонування каналу повинні адміністратори, тобто люди, які мають право постити, так, у них повинно бути це все продумано, да, підбір інформації згідно з контент-планом і згідно з тим, що ви хочете запропонувати своїм учням. Бажано мати якісь інформаційні рубрики, тобто я як вчитель хімії можу розробити і придумати ті рубрики, які я буду робити, так, і наповнювати, і знаходити інформацію в цьому контексті. Це повинні бути обов'язково якісь практичні рубрики, тобто, які спонукають учнів не тільки читати і дивитися інформацію, а щось зробити. Можливо, це якась інструкція, як щось конструювати. Можливо, це інструкція, як, наприклад, створити якусь модель в тому ж Майнкрафті. Або це, можливо, інструкція, як за допомогою ниток, спиць або крючка, да, щось зв'язати, якийсь об'єкт. Або, ну, тобто, якісь практичні поради, якісь алгоритми, якісь інструкції, як щось зробити, так? І щоб пропозиції якихось активностей, анонси якихось заходів, які ви будете пропонувати учням. Можливо, якісь відеоматеріали, які допоможуть учням в майбутньому там здобути якісь знання. Так. І, звичайно, що це ж повинно бути адаптовано для різних вікових груп. Тобто ми можемо пропонувати якісь алгоритми дій, да, якісь активності для учнів найменших, да, тобто початкової ланки, що вони можуть зробити, сконструювати, і для старших учнів, наприклад. Що ми можемо запропонувати у якості контенту? Ну, от я так подумала, що це може бути. Звичайно, що в процесі реалізації цієї ідеї щось відпаде, щось додасться, щось трансформується. Але що я пропоную? Ну, наприклад, зрозуміло, що до всіх цих інформаційних джерел є доступ і у наших учнів. Але навряд чи вони будуть самостійно сидіти, ну, це можливо, хтось один, хто буде там шукати якийсь матеріал, моніторити, дивитися і так далі. А якщо ми з оцих всіх джерел будемо обирати якісь окремі матеріали і їм пропонувати до їхньої уваги або до того, щоб вони виконали, це буде ефективніше, на мою думку. Тобто ми можемо знаходити якісь там підборки в Пінтересті. Так? Це що можна зробити, як можна зробити, наприклад, якісь хімічні досліди, які можна зробити в побутових умовах. Так? Щось пов'язане з фізичними експериментами. Ну, тобто все, що моделювання, да, там, програмування, все, що пов'язано зі STEM, і те, що ми можемо знайти, тематичні якісь, можливо, підбірку з Pinterest якихось тем активностей в контексті новорічних свят. Чому ні? Будь-які пропозиції щось створити, так, виготовити, змоделювати, відеоінструкції, які ми можемо знаходити там і на Ютубі, або і самостійно знімати для учнів, чому ні? Репости якихось статей зі STEM пабліків з
з якимись своїми коментарями. Наприклад, от те, що згадувала пані Ірина Дядюшкіна про те, що запускається знову черговий етап конкурсу системи СФЕМ, да, і можна зареєструватися, взяти участь, тобто пропонувати учням якісь ідеї 3D-моделювання з різних матеріалів або за допомогою якихось програм, тобто програмного забезпечення. Пропонувати в межах, наприклад, паралелі, в межах школи, в межах класу якісь STEM-челенджі, анонсувати різноманітні заходи, шкільні, міські, всеукраїнські, постити меми, інфографіки. До речі, от дуже часто сторінка Малої академії наук, вони зараз постять чудові інфографіки, чудові меми, картинки там і про жінок-науковиць, і взагалі стосовно науки. Статистичні якісь дані, чому? Тому що зараз є питання, проблема в світі, да, нестача STEM-фахівців, чому потрібні STEM-фахівці, як це впливає на розвиток країн, взагалі, як це впливає на економіку і так далі. Чому STEM-фахівці це важливо, чому вивчати все, що стосується STEM, це важливо, і чому це необхідно, чому це актуально, як це зробить учнів, да, майбутніх студентів, майбутніх людей, які будуть працювати конкурентоздатними на ринку праці. Так? Як це розширить їх можливості? І цей список можна розширювати, і я думаю, він буде розширюватись у нас і трансформуватись, тому що, ну, як завжди, в процесі реалізації будь-якої ідеї виникають нові ідеї, щось відповідає, щось знаходиться актуальніше, і знаходяться якісь форми реалізації даного проєкту. Це теж є проєктом. Одне, от я для себе вирішила, до речі, це було одним із таких пунктів, яких мене спонукало створити оцей телеграм-канал. Чому? Тому що я на якомусь етапі от почала активно пропонувати своїм учням брати участь у конкурсах та олімпіадах, які пропонує освітній проєкт на урок. І якраз, якщо ви подивитеся, олімпіади, зрозуміло, предметність, природничі дисципліни, математика і так далі, все це завдання, які вони виконують, зрозуміло, що це дітей тримає в контексті STEM-тематики. Так? Але якщо ви подивитесь на назви конкурсів, прогортаєте, подивитесь, що пропонується, то тут дуже багато конкурсів, які ви можете запропонувати учням взяти участь в них. Так, і це якраз те, що стосується STEM-тематики. І це чудова активність, тому що це, по-перше, безкоштовно. По-друге, це ви можете, для цього потрібен тільки інтернет, гаджет або комп'ютер. Це можна зробити і на уроці, і це зробити можна як вдома. Це не обмежує вас, чи це дистанційне навчання, чи це офлайн навчання. Діти мені сказали, що їм подобається, що дуже цікаві запитання, і це якраз теж розширює їх горизонти, так, розширює їх світогляд, дає якісь їм ідеї, щось вони дізнаються і розширюють. Тобто це активність дуже чудова. І в зв'язку з тим, що учні, ну, по-перше, ви можете реєструвати учнів з 5 по 11 клас, тому, наприклад, наявність такого телеграм-каналу вже економить вам час. Чому? Тому що ви не репостите це в кожну окрему групу 5, 6, 7 і так далі класу. У вас є телеграм-канал, ви бачите, що, наприклад, конкурс «Як це працює» чудово підходить, або конкурс «Я робототехнік» до тематики STEM. Ви робите публікацію в телеграм-канал, одразу всі учні дізнаються, ви там пишете якісь свої коментарі, рекомендації і так далі, що ви як вчитель хочете додати до цієї інформації, і потім уже після завершення конкурсу, так, ви знову ж таки можете зробити публікацію в цьому ж телеграм-каналі, що у нас от взяло участь в конкурсі стільки учнів, стільки з них там успішно і так далі. Можливо, на основі цього створити опитування, щоб учні відповіли, що їм сподобалось, що не сподобалось, чи хотять вони ще брати участь в таких конкурсах, чи ні.
Бачу тут запитання в чаті, як виглядає мій канал. Я на останньому слайді зробила скріншот. Він ще тільки в процесі розробки, ми його тільки починаємо створювати. І я планувала запустити це спочатку навчального семестру, але він у мене почався з лікарняного, який я вчора тільки закрила. Тому якби ідея тільки в розробці, але я покажу, що вже є на сьогодні. Ось. І, власне, коли певний час наш канал пропрацює, будуть якісь рубрики, тобто уже я зможу поділитися досвідом більш масштабно, я думаю, що можна буде провести вебінар або конференцію, щоб... Так. Ну і що потрібно для того, щоб підготуватися, да, і все ж таки почати роботу в плані даного... в плані створення каналу. Визначити адміністраторів, в нашому випадку, в моєму випадку, це будуть вчителі нашого закладу, тобто, які викладають природничі дисципліни. Це потрібно узгодити рубрики та відповідальних за них. Так, приблизно скласти список джерел, де можна брати інформацію, принаймні, поки у вас не відпрацюється якийсь алгоритм. Наприклад, на Фейсбуці це там є і дівчата STEM, і сторінка Малої академії наук, і національний антарктичний центр, і дуже багато пабліків з цікавої хімії, з біології і так далі. Тобто якісь ютуб-канали і так далі. Продумати формат публікації, як це буде, що ви будете там, тезіси, картинки, інфографіки і так далі, меми, щось таке, так? Щоб це не тільки було якось так дуже серйозно, да, а щоб так розважально або давало можливість запам'ятати інформацію. Так? Періодично, зрозуміло, моніторити, аналізувати вашу роботу, як це... ефективно, неефективно, можливо, щось додати, щось прибрати, щось зайве, часто публікуємо, не часто і так далі. Періодично, я думаю, варто 100% робити опитування серед учнів, ну і відповідно коригувати свою роботу. Ось наш канал тільки виглядає ось таким чином, тобто я його створила, я його назвала STEM Teens, да, тобто створила, знайшла, підібрала логотип підходящий і в Canva створила ось таку картинку-інфографіку, де написала, що це телеграм-канал Сумської загальноосвітньої школи номер 5, називається він STEM Teams, і тут у нас цікаво, змістовно та не нудно про STEM. І наступну інфографіку, перепрошую, я створила, так, теж використала шаблон з Canva, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що вчителі можуть використовувати в Canva безкоштовно преміум доступ і створювати різноманітні візуальний контент, так? Так от, я знайшла чудовий шаблон якраз по тематиці STEM, я там в пошуку написала STEM, і мені видало дуже багато шаблонів, які я змогла трансформувати. І от тут я написала, що ми будемо тут робити? Запитувати, прогнозувати, експериментувати, робити висновки, ідентифікувати, винаходити, удосконалювати, проєктувати, конструювати, уявляти, створювати, оцінювати, визначати і так далі. І далі ми з колегами продовжимо над цим працювати, тобто розробимо рубрики, сплануємо, підпишемо наших учнів на цей канал і будемо далі працювати в цьому контексті. Ось таким чином. Наразі це от така ідея, вона в процесі розробки, і я на майбутнє обіцяю поділитися з вами, яким чином ми це реалізували і як це у нас вийшло. Я зараз уже час завершувати, тому якщо у вас є запитання в чаті, будь ласка, пишіть. Тут пані Саша запитує, яким чи пан, перепрошую, Саша Петрик, яким чином в Canva можна використовувати преміум? Вам потрібно зареєструватися як вчитель і надати документ, який підтверджує, що ви працюєте вчителем. Наприклад, довідку з роботи, або я підвантажувала свідоцтво про підвищення кваліфікації. Про це, до речі, є вебінар. Так. Так, канал уже показала скріншот
як він виглядає. Так, ще запитання. Чи буде, пані Галина запитує, чи буде ця робота якимось чином оплачуватися, чи буде це входити до педнавантаження, і чи є приблизна інформація щодо кількості годин, які можна і треба затрачати на таку роботу. Ще, пані Галина, можу вам сказати те, що я думаю, що ця робота, ну, не передбачена її оплата, це моя ідея, і ми будемо реалізувати поки що безоплатно це з педагогами. Якщо адміністрація школи вирішить нас якось відзначити за таку роботу, то, можливо, якось і відзначить. Поки що нема такої мені інформації. Так, пані Ольга запитує про STEM-ідеї, які можна застосувати на уроках хімії. На уроках хімії можна застосувати, якщо ви маєте на увазі прямо на уроках, да, то тут можна створювати що, і моделі молекул з підручних матеріалів. Якщо, тобто, запропонувати учням як ідею, а матеріали вони можуть підібрати самостійно. Хоча це може, ви можете їм надати перелік матеріалів. Це може бути, наприклад, що там, і пластилін, і зубочистки, і інші матеріали. Ну, тобто, іноді учні придумують набагато краще, ніж ми можемо їм запропонувати. Це, якщо поєднувати з творчістю, то, наприклад, там у мене є учень, у якого хист, от він любить плести крючком, да, гачком. От йому можна запропонувати, щоб він виготовив такий набір хімічного посуду, який зв'язаний гачком. Це вирощування кристалів з різноманітних речовин. Тобто, і це і створення, до речі, ми пробували, я пробувала учням, щоб вони в Майнкрафті створювали моделі молекул, почати з простого, наприклад, з молекули води. І тут вони вже розуміють, що це не так вже і просто, що тут потрібно подумати, і це не просто розвага. І вже залежно від того, як це виглядає, то теж ви можете поставити оцінку. Так, зараз ще подивлюсь запитання. Чи можливо STEM використати, пані Світлана запитує, для навчання кухарів з спецпредметів? Я думаю, що так, тому що, наприклад, для кухарів є чудова платформа, не платформа, молекулярна кухня. Це от прям про STEM на 100%. Тому і взагалі, до речі, у мене подруга кондитер, вона мені нещодавно розповідала, що як кондитери роблять з шоколадом такі процедури, тобто певну технологічний процес, вони там його плавлять, нагрівають, охолоджують і так далі, для того, щоб відновити кристалічну ґратку. Тому, перепрошую, тому якраз для кухарів тут взагалі необмежена кількість ідей. І як сконструювати страву, да, і як її приготувати, і які процеси відбуваються з продуктами під час приготування страви і так далі. Так, десь тільки що побачила. Пані Світлана запитує, в чому переваги Телеграма. По-перше, діти люблять цю платформу. По-друге, не псується якість фото-відеоматеріалів, коли ви надсилаєте їх через Телеграм. Є можливість публікувати достатньо великі тексти.
Там іще є можливість, якщо попрацювати, розробляти стікери, є пошукова система і так далі. Тобто, і є сповіщення, да, у більшості учнів на телефоні є Телеграм, тобто ви одночасно всім сповіщаєте і майже 100% це подивляться. Так? Вам не потрібно репостити це по великій кількості груп. Якщо це сайт, на нього заходять не всі, навіть якщо це YouTube-канал, на нього заходять не всі, Instagram і так далі. Пані Ярослава запитує, для філологів як можна використати? Ну, для філологів теж можна використати, ну, якщо ви маєте на увазі в контексті STEM, то... І тут ще ось запитання на уроках музичного мистецтва та трудового навчання. Зараз ви можете об'єднати будь-які предмети, і, тобто підібрати інформацію, яку ви можете постити в свій телеграм-канал, ну, в контексті ваших предметів. Там, наприклад, музичне мистецтво, там, функціонування з точки зору фізики музичних інструментів і так далі. От чому не вайбер-група? Тому що в вайбері дуже псується якість фото-відеоматеріалів, так, і телеграм-канал дає можливість того, що постити може тільки адміністратор. Це постити може тільки адміністратор, і це не засмічує телеграм-канал. Мені вже час завершувати, бо чекає наступний спікер, тому я вам вдячна за запитання, я вам вдячна за зворотній зв'язок. Всі запитання, на які я не які виникнуть і на які я не встигла відповісти, я готова відповісти на панельній дискусії. Дякую за увагу, сподіваюся, що вам моя ідея стане у нагоді. До зустрічі на панельній дискусії.